Моє вітання, мирне, спокійне життя у безпеці розпочали посеред Карпатських гір десятки маленьких українців. Їх фактично врятували від російської агресії, від цієї реалії. Зараз вони під надійною опікою, власне, поруч зі мною зараз люди, які докладають максимальних зусиль для того, щоб війна не поклала край на їхньому дитинстві. Це Ірина та Ігор Гурики. Моє вітання вам. Добрий день. 24 лютого українці якось скооперувалися, але водночас поділились на різні фронти – ЗСУ, волонтери, медики. Ви обрали свій шлях, такий соціальний, допомагати діткам. Скажіть, чому от власне в цьому напрямку почали рухатися і опинилися тут? Пане Ігоре. Я вам скажу, ми як батьки дитини, яка загинула на Майдані, в першу чергу, і ще навіть до цих подій ми, як батьки, розуміємо, що як ми виховаємо дитину, таке майбутнє буде в нас, в нашої держави і взагалі в світі навіть, тому що син дуже мріяв, щоб у світі не було ніколи війн. От. І тому для нас діти – це є найдорожче, що може бути. Загалом ми з дружиною з 2007 року займаємось благодійністю. Ми, крім дітей, ми допомагаємо будинкам перестарілих. Тому що якщо діти – це наше майбутнє, то завдяки нашим батькам ми отримали життя і маємо можливість жити і робити щось добре в цьому світі. Ми зранку, наша зустріч почалася під стінами лікарні. Ви забирали діток з лікарні, привозили сюди в заклад, вже в їхню родину, їхню сім'ю. Як часто доводиться не просто давати якусь матеріальну підтримку, а віддавати себе дітям? Адже це не лише фізичні, фінансові зусилля, це якісь моральні, прив'язаність до них. Виникає щось таке? О, виникає, звичайно. Чому? От ми, коли постійно приїжджаємо, стараємося завжди брати з собою своїх дітей. І от наші діти зразу йдуть, хочуть погратися з цими самими манюсінькими такими. Але я розумію, що, от, наприклад, сьогодні вони так само просилися. Я сказала ні. Тому що оця прив'язаність, знаєте, вони ж потім мені кажуть, мама, вони такі манюсінькі. І це декілька днів, ми просто розмова йде про цих діток. І з одного боку це добре. Тому що розвивається, знаєте, любов і відчуття, що ти потрібен для них, так, відчуття відповідальності перед ними. От. Але з другого боку, важко. Перші рази ми сюди, коли приїжджали, то це взагалі було дуже важко, тому що це просто сльози, і це потім не можеш себе, знаєте, як зібрати докупи. Ми вже так, я не кажу, що це робота, так, але. Від 2007 року ми вже дуже багато діток бачили, знаєте, я завжди всім говорю, що в мене до старших дітей, в мене вже, знаєте, серце таке трошки кам'яне, тобто я їх сприймаю нормально, абсолютно. Але оці от манюсінькі. От сьогодні вас на колінах сидів хлопчик, він товклися, і він відчувається. Це ж гарно, це гарно і... я кажу, що я була здивована, що їх двоє таких малесеньких, але вже. Тут здебільшого дітки з Харкова, так? Сотня їх тут є. Яка вікова категорія? Ми бачили маленьких і дівчинку-підлітка, а заздалегідь тут як відбувається? Тут зараз на даний момент, тобто коли їх привезли сюди, то найменшій лялі було 3 тижні. Зараз вже, відповідно, десь 4 місяці, 4-5, так? А найстарший – 15 років. Де знаходити фінансову підтримку? Адже ми розуміємо, ви приїжджаєте до них не з порожніми руками, ви вкладаєтесь, тут кімната зроблена, так? Де знаходити спонсорів, меценатів, людей доброї волі, які все ж таки готові віддати для дітей? Знаєте, випадковості, по-перше, не випадкові, це 100%. Ми коли це почали робити, я кажу, в мене таке враження, що нам постійно зелене світло світиться. Десь там воно, напевно, є і... Я не знаю, яким чином, і я не знаю, яким чудом до нас самі люди звертаються. Дивіться, в нас такого ще, напевно, до сьогоднішнього дня не було, щоб ми телефонували і казали, що нам там потрібно, нам там дайте, будь ласка. Ви не просите, вам несуть. Нам дають.
Тобто, ну от розумієте, як тільки ми починаємо думати щось нове, от, наприклад, треба було ігрову кімнату, дзвінок. А добрий день, добра день, ми чули про ваш благодійний фонд, ми вам хочемо допомогти. Є. А там треба ліжечка дітям закупити. Я кажу, Ігор, це ж така сума. Він каже, все буде добре. Дзвінок. Ми там хочемо вам. І отак постійно, розумієте? Тобто для мене це спочатку така була трохи шокова ситуація, тому що я реально розумію, скільки це коштує. Ну, це не 100 гривень і не 1000, розумієте? І я, ну, от я постійно, боже, де ми будемо гроші брати? Де ми на це все будемо гроші брати? Все буде добре, не переживай, все буде добре. Ну, то якось воно так і виходить. Все добре, розумієте? І зараз, ну, я навіть, напевно, боюся це озвучувати, але в нас зараз такі трошки є амбітні плани, знаєте, тому що я знаю, що у нас все буде добре і ми все зробимо. Ми віримо, так. Так. Перемога 100%, наближається вже до нас. 100% ми віримо і ми знаємо, що ми, тобто все, що є задумане, я думаю, на 99% ми все зробимо. Mm-hmm. От скажіть, будь ласка, за цих 4 місяці, от ви в волонтерстві вже давно, але 4 місяці вони такі стали зараз переломними для всіх. Ось цих дзвінків з кожним місяцем не стає менше. Стає. Тобто все ж таки відчувається оцей спад. Відчувається, звичайно, так. Mm-hmm. Але ми вже готові були до цього. Ми ж з 2007-го, ми знаємо, що якщо щось, спочатку йдуть масово люди допомагають, а потім з часом воно йде на спад. Ми це знаємо, якби ми більш-менш до цього готові, якби ми розуміємо, що таке може бути. От. Ну і в принципі, так відповідно, ми стараємося, ну, якби налагоджувати так, щоб у нас завжди було, ну, щось завжди постійно, щоб було, щоб в будь-який момент, коли десь справді, ну, якась є необхідність, що ми, щоб ми могли людям допомогти. Чи важко бути волонтером в Україні, де війна? О, я знаю. Знаєте, я щось навіть ніколи про це не задумувався. Ми єдине про що стаєш кожен ранок і думаєш, скоріше би це все закінчилось, і що сьогодні зробити такого, кому допомогти, щоб дійсно це прискорити нашу перемогу. От, якось так. Ну, ви опікуєтесь не лише закладом з дітками, ви часто відвідуєте сім'ї переселенців. Наскільки широка географія по області і куди їдете і як працюєте з людьми? Ой, взагалі на самих початках, коли це все почалося, ми допомагали не тільки по області, ми допомагали і по Україні дуже багатьом. І, ну, і на сьогоднішній день теж, наприклад, тут буквально позавчора я відправив, не пам'ятаю, там стільки 9 чи 10 коробок в Полтавську область, до нас звернулися. Жіночка каже, що разом з нею там в селі проживають люди, які переїхали із Маріуполя, там є із Харкова, є з різних гарячих точок. Вони зараз там проживають в селі одному, і їм необхідна допомога, бо дуже багато людей залишилось, ну, без роботи, а з сім'ями, з дітьми маленькими, і вони от потребують допомоги. От. Взагалі на Чернігівщину ми допомагаємо, в Запоріжжя ми допомагаємо. Авдіївка, Очаків, Київ, Ірпінь. А теж от якраз тільки недавно. Ну, тобто в нас дуже таке, знаєте... Тобто це не суто це діти, так, а це ні, загалом? Це дуже багато. І це неможливо суто діти. Розумієте? Тому що, от я буквально позавчора розмовляла так само по телефону з знайомою, так, і вона каже, я кажу, Ань, в мене таке враження, що це, знаєте, як от сніжна лавина. Воно накочує більше і більше, і більше, і більше. І я реально розумію, що коли людина дзвонить і, ну, телефонує і каже, що їй потрібна допомога, ну, якось сказати, що, напевно, ні, тому що ми тільки діти, це неправильно буде. Розумієте? Тому, ну, і тому нас, ми, а, ну, і дуже багато в нас по області також. От у нас Богородчанщина зараз, ми самі їздимо, допомагаємо. Ось, на початках ми допомагали в Миколичинську громаду, бо там дуже багато було переселенців. Конкретно в сім'ї? Ви приїжджаєте в село, так вас там зустрічають, вже знають, що вже ви приїхали. Вже приїдемо, вже вони, люди збираються, і ми кожній дитині... Кожній родині. І кожній родині, і кожній дитині ми формуємо такі пакунки, так, і ми передаємо через волонтерів, ну, тому що якщо вони їздять частіше, то так, а є дні, які можливо, ми самі можливо, що самі можемо поїхати, то їдемо самі, бо, ну, по-перше, цей контакт з людьми, це набагато, ну, якби, зближує, і ми розуміємо дійсно, що воно йде саме туди, куди це потрібно. Ну, ми бачимо на власні очі. Ми також поспілкувалися з керівником закладу, в якому зараз перебуваємо, розпитали його, чи після такої посиленої уваги до малюків не вдасться їм знайти нову сім'ю. Ось що він нам розповів. У нас не всі діти підлягають під соновлення.
Є певна кількість дітей, які під всиновлення, але спочатку там був якийсь пост в інтернеті на самому початку, який набув великого розголосу. І запит на всиновлення, на те, що хочу цих дітей забрати, був колосальний. І дуже багато людей дзвонили, дзвінків було десятки в день. Зараз їх менше, але все одно люди дзвонять, питаються. Ми їх спрямовуємо в ті інституції, куди потрібно. Ну, відділ справи дітей, які цим займаються. Діти щасливі, що вони тут, і більшість із них прямо каже, що їм тут значно краще. Вони вже звикли, про них тут піклуються, їм тут дають дуже багато турботи, для них тут стараються, і вони мають значно більше завдяки волонтерам. Тобто от там вони всього цього не отримували, а через те, що зараз є такий розголос, вони мають дуже багато. Скажіть, будь ласка, от фінансова підтримка, вона йде суто внутрішня, чи також маєте якихось меценатів, спонсорів, можливо, це наші земляки за кордоном, які допомагають вам? На початках от самих, то і наші люди допомагали, а зараз, якщо чесно, то в основному якраз із-за кордону йде. От навіть хочу дуже, ну от чесно дуже хочу сказати за діток з Франції, з однієї школи французької. Там проживає наша українська родина, вони там дуже давно вже проживають, і двоє їхніх дітей вчаться в французькій школі. І коли почалась у нас війна, вони так настільки перейнялися цим всім, що вони записали маленьке таке відео звернення підтримки для наших діток, а також взяли, назбирали 2200 євро, які вони передали на наш фонд, щоб ми могли щось зробити для дітей, щось купити, щоб вони теж були долучені до доброї справи. Як часто ви сюди приїжджаєте? Чи маєте можливість? Раз в тиждень, це точно. Раз в тиждень, так. Знаходити час, так. Можливості? Так, ну, в основному їдемо, наприклад, коли щось або веземо, або щось відбувається. От від самого початку це ми частіше були, бо на той момент було дуже багато потребних різних. Ми закупили їм сушки для білизни, ми закупили їм корзини для білизни, щоб десь можна було складати брудну білизну. В них була потреба у великому промисловому холодильнику, ми закупили. Потім морозильна камера велика, ми теж закупили, в них була необхідність. Потім звернулися, вже треба було менший холодильник для суміші, для маленьких діток. Ми теж купили маленький холодильник. Я знаю. Потім виникла потреба, ліжечка, в них були некомфортні ліжка, це ж старий ще санаторій. Ми закупили 80 ліжок. Ліжка закупили добре, потім виявилося, що треба меблі, щоб вони десь мали речі складати, якісь шафи, якісь полички. Ми теж взяли, закупили, буквально пару днів тому ці шафи вже зібрали, вже поставили, вони вже мають де складати свої речі. Потім виникла потреба в дитячій кімнаті, тому що дітям, якщо на вулиці дощ, то їм десь треба гратися. Взяли одну кімнату, відремонтували, облаштували під дитячу гральну кімнату. Зараз, з завтрашнього дня починається ремонт ще одної кімнати, якраз для цих маленьких діток, бо їм теж десь треба ходити, вони починають ходити, десь повзати, то ми беремо ще одну кімнату, теж будемо ремонтувати і облаштовувати вже для цих маленьких. Тобто, якщо вже буде негода у Карпатських горах, вони зможуть знайти свій куточок для гри. А гори – це є гори, це зараз вересня місяця, це ж 2 хвилини сонечко, 2 хвилини дощ, 2 хвилини сонечко, 2 хвилини дощ. Ну, а дітям щось, чимось треба ж займатися, щось вони повинні робити.